Поки що жива, але чи надовго? Стрижень захаращують сміттям. Пляшки, шини, рештки побутової техніки – все це потрапляє в русло водойми і фактично знищує в ній життя. Ось таку картину можна побачити поблизу Красного мосту. Гумові шльопанці, поліетиленові пакети, рештки пластику – цей та інший непотріб плаває в річці. Грязновато, почистити би треба. Хорошо, що хоч утки не покидають, значить, що не зовсім загажене. Качки плавають подалі від забрудненого берега. А ось хто дійсно вражає, так це рибалки. Незважаючи на тонни сміття, люди годинами ловлять у річці рибу. Запевняють, не собі. Коту. Як коту подобається? А? Кот, ну, він кушає нормально. І жарено, і варено. То тут тільки коту і ловити. Кот есть, там такой кот красивый у них. Коту, он вот это пошла на рыбалку, раз поймала 3 штуки, дала, так он теперь ходит и мяукает. Никуда не идет со двора, лежит перед порогом, ждет. Как приду, так все, и сразу мяукает, давай рыбу. Надія Бакун приїхала до Чернігова в гості до дітей. Рибалити любить з дитинства, тому одразу придбала вудочку та пішла до водойми. Річка неприємно вразила. А от це взагалі страшне діло. Страшне діло. Тут же плаває, помимо вот этих палок всяких трави, плаває же все, що пластик і все, я смотрела. Ну, це ужас. Є серед рибалок і ті, хто ловить рибу в стрижні для власного вжитку. Взагалі, уклейка – це дуже вкусна таранка. Єдине, що вона мелка, але, мабуть, вторая по вкусу, взагалі, в принципі. Ви вживаєте самі? Так, да, я її їм. Дуже вкусно. Категорично не радять їсти рибу зі стрижня місцеві науковці. Вона містить токсичні речовини. Юрій Карпенко разом з колегами ретельно досліджував водойму. Науковець запевняє, річка ще жива. В долині річки Стрижень збереглись у межах міста Чернігова 2 рідкісних реліктових види з часів динозаврів. Тобто види, історія яких біологічна 300 мільйонів років. Це сальвінія плаваюча і водяна. Не горіх плаваючих. Серед видів тварин досить цікавою є популяція черепахи болотної. Цей вид занесений до Європейського червоного списку. Науковці нарахували 200 джерел забруднення річки. І це тільки в межах міста. Це великі маленькі труби, які відкриваються. Це каналізаційні стоки приватних господарств. Це туалети, це купи гною, це купи хмизу, сміття, захаращення, які приводять до того, що екологічний стан річки Стрижень значно погіршується. Річку в межах міста вже неодноразово чистили. Витрачали на це мільйони гривень. Але за короткий термін місцеві мешканці знову захаращують її сміттям. По Стрижню багато століть тому ходили судна. Тут пролягав один зі шляхів з варягу греки. Сьогодні водойма забруднена та мілка. Науковці готові запропонувати план порятунку річки. Але щоб її очистити, потрібна підтримка та допомога громади всього міста.